Привіт, друзі! Радий вітати вас на українськомовному каналі Max on Many. З вами я, Макс, і сьогодні в цьому відео я хотів би поділитися з вами способом заробітку без вкладень в інтернеті. Я знаю, ви таке любите, тому авансом постав лайкосик. Кожен лайк – це стимул для продовження ведення YouTube-каналу. І підписуйся на мій YouTube-канал і Telegram-канал. Ссылка в описі під відео. Що нам потрібно для такого заробітку? Перше – це бажання заробляти. Друге – це бажання розвиватися. Третє – комп'ютер або телефон і чудовий інтернет. І вільний час, звичайно. Маленький вступ перед початком відео. Для того, щоб працювати в інтернеті, вам потрібно в будь-якому випадку зробити інвестицію. Інвестиція може бути як фінансова, так і часова інвестиція. Тобто ви вкладаєте свій час, вільний час, для того, щоб заробляти гроші. Якщо це дублюється, тобто інвестиція часу, інвестиція грошей, тоді це буде великий успіх. Чому я сказав саморозвиток? Тому що в даній тематиці, якщо ви не будете саморозвиватися, у вас успіхів в цьому виді заробітку взагалі ніяких не буде. Тобто, щоб в такому заробітку заробляти, і, до речі, непогані гроші можна заробляти, вам потрібно саморозвиватися, навчатися і удосконалювати свої навички. Тоді у вас будуть великі успіхи в даному напрямку. Ну що, поїхали? Так, даний заробіток називається фріланс. Що таке фріланс або фрілансер? Це є вільний копійщик. Тобто перекладається з англійської вільний копійщик. Це вільнонайманець, який сам вибирає якісь окремі проекти, їх і виконує, за це отримує кошти. Тобто він може робити декілька якихось проєктів. Це може бути як програмування, так і дизайн, і багато іншого. Зараз я вам покажу. Таких сайтів дуже багато. Є як англомовні, є для українців, є для СНГ. Українськомовний сайт. Ось завдання. Тут є як і рекламні оголошення, так є і для програмування, там є і для веб-дизайну, і для дизайну, і переклади. Тобто вам є якісь окремі завдання, за яке ви отримуєте кошти. Тобто підключити систему підписки DroidPlay 8, і ви за це отримаєте 15 тисяч гривень. Є тут багато всяких завдань, які ви можете виконувати. Тому вам потрібно мати навички, мати бажання, саморозвиток, це головне, і у вас буде тоді успіх. Дана платформа – це одна із, тобто тут багато дуже завдань. Є як робота з текстами, переводи, аутсорсинг, консультинг, адміністрування, мобільні приложення, архітектура, інженеринг, продвіження, аудіо і відео, услуги, дизайн, арт, програмування. Тобто такі є напрямки на даному сайті. Таких сайтів багато. Прописуєте фріланс для України і шукаєте завдання. На цих завданнях може зайняти одне завдання один день, може зайняти завдання пару тижнів даже. Ну, ви за цей час можете опрацьовувати один проект, можете опрацьовувати декілька проєктів і заробляти за це кошти. Це є заробіток на даний час при стані в Україні дуже актуальний, так як ви працюєте самі на себе і заробляєте тільки те, що виконуєте. В принципі, дохід може
складати дуже колосальні суми. Якщо у вас є навички, щоб навички отримати, потрібно саморозвиватися і вкладати кошти в себе. Другий заробіток, але вже з вкладеннями. Це також фріланс, але зараз я вам покажу. Другий тип заробітку з вкладеннями, але також фріланс. Що вам потрібно для цього? Реєструємося на цьому проєкті. Далі є англомовний фріланс-сайт. Також реєструємося тут. І тут вже виконання завдань є за проєкт. Тобто $40, $95 – це є тут як за один проєкт, так і почасова оплата. Що тут робимо? Шукаємо якесь конкретне завдання, беремося його виконувати. Далі, беремо, реєструємося на українськомовному сайті і виложуємо тут те завдання, яке вам пропонували на англомовному сайті, і виложуємо його тут. Найдуться багато фрилансерів, які можуть виконати ваше завдання, і вам прийдеться оплатити за їхню роботу кошти. Якщо ваш замовник на англомовному сайті підтвердить ваше замовлення, що ви його виконали, що він задоволений вашим виконанням завдання, він вам оплачує кошти, ви оплачуєте українському фрилансеру кошти і забираєте собі комісію. Тобто така маленька схема, і в принципі можна заробляти вже на пасиві. Тому я вам показав сайти, що є така схема по заробітку в інтернеті. Тому, я думаю, ви не пожалієте лайк і поставите лайк. І перед цим не забудь підписатися на YouTube-канал, Telegram-канал, ссылка на Telegram в описі під відео. Дякую тобі за перегляд. Будемо дуже вдячні за те, що ти підпишешся. Дякую за перегляд. З вами був Макс Сон. До скорої зустрічі на цьому каналі.